Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини Лайф». Американський ленд-ліз для України закінчився, так і не розпочавшись у жовтні минулого року, коли документ втратив свою чинність, а влада США його не продовжила. Наразі допомога Україні з боку Сполучених Штатів здійснюється за трьома програмами федерального бюджету, які не потребують повернення, на відміну від ленд-лізу. Однак її кількість та об'єми поступово зменшуються, а терміни поставок затримуються. Тому про те, чи потрібен Україні зараз другий ленд-ліз та яку політичну роль зіграв перший запасний план допомоги, ми поговоримо з політологом Олексієм Буряченко. Олексію, вітаю вас! Настю, вітаю вас, раді бачити. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. І тож розпочати нашу розмову хотілося б з того, що закон, який президент США Джо Байден символічно підписав 9 травня, так і не набув чинності. На вашу думку, ця допомога нам була необхідною, чи це був більше політичний хід Америки у цій війні? Це було нашою подушкою безпеки, якщо казати максимально лаконічно та влучно. Адже саме так прийняття цього закону характеризувала посол України в Сполучених Штатах пані Маркарова. Тобто це робилось здебільшого для того, якби у разі термінової потреби для України у допомозі рішення блокувалось би, припустимо, гіпотетично Конгресом, то такий би процедурний, процесуальний аспект можливостей все ж таки залишався б для президента Сполучених Штатів. Звичайно, забігаючи наперед, я вам скажу, що президента Сполучених Штатів і так є можливість насправді для виділення допомоги, в тому числі і військової, для України. Але враховуючи таку, скажімо так, політичне глибоке протистояння зараз в Сполучених Штатах, все одно Джо Байден перестраховується. І от якраз ленд-ліз, який проголосований був обома палатами, це якраз і була та перестраховка, що в будь-якому випадку Байден би сказав: «Да, цей закон дозволив мені швидко прийняти рішення, але це не моє одноособове рішення. За це проголосував відповідно як Сенат, так і Конгрес, тобто парламент Сполучених Штатів». Це така хитра політична історія насправді була. Я вам скажу так, що з однієї сторони, мабуть, і добре, що не прийшлося застосовувати цей інструмент, адже не було блокування допомоги Україні, і завжди всі запити, які йшли, в тому числі від Білого Дому, всі підтримувалися обома палатами. Але от ви сказали, що ленд-ліз там передбачає повернення, на відміну від прямої допомоги Сполучених Штатів. Воно так, але трішки не так. Насправді ленд-ліз, якщо брати його по прикладу там ще Другої світової війни, та й в принципі той, який був проголосований зараз, це дуже схожі документи. Він передбачає повернення військової техніки тільки в одному випадку, якщо вона не була знищена під час або пошкоджена під час бойових дій. Тобто, якщо у вас, грубо кажучи, танк «Абрамс» залишився в ангарі в целофані, то цей танк, звичайно, ми були вимушені повернути в лавках ленд-лізу. Але ж ми чудово розуміємо, що в нас немає такого запасу там бронетехніки, хаймарсів, іншої західної зброї, що вона просто стояла в нас нова, в целофані, змачена десь там на складах. Вона вся використовується на полі бою, тому насправді, якби навіть ленд-ліз і був би застосований, в мене є великі сумніви, що ми там би щось грандіозне повертали в рамках цих угод. Тепер давайте далі. Специфіка цього ленд-лізу, який вже завершився, вона також була, її потрібно розуміти, тому що хоча це і закон дозволяв певні самостійні і швидкі дії
президенту Сполучених Штатів з погодження двох палат парламенту, але цей закон ініційований був саме республіканцями. Тому, відповідно, демократи і не хотіли особливо його використовувати, і пішли іншим шляхом прямої допомоги, відповідно, по окремим бюджетним програмам по допомозі Україні. Ну, тому що, якщо б користувалися ленд-лізом, це б республіканці одразу взяли б собі на прапор. Що, от бачите, а ми ж красавці, ми ж ініціювали цю історію. І от зараз навіть президент Байден, демократ, користується ініціативами, які запровадили республіканці. Як на мене, це і було насправді ключовою причиною, чому цей ленд-ліз не був зреалізований і навіть в вересні місяці не був пролонгований. Тому, відповідно, в жовтні він і перестав існувати. До речі, те, що він остаточно перестав існувати, та те, що в програму наступного року військову в грудні місяці його взагалі виключили. Хоча в базовому проєкті, в драфті, така можливість, вона ще, до речі, закладалась на 24-й рік. Мало хто про це знає, але це насправді так і є. От, але в остаточному варіанті програма бюджету була проголосована навіть без такої гіпотетичного врахування пролонгації ленд-лізу. І тепер відповідь на ваше ключове запитання, ми до неї на силу дійшли, чи потрібен нам новий ленд-ліз. Розумієте, в чому справа? Дуже спірне запитання. Адже новий ленд-ліз, суто процесуально, до речі, суто процесуально спірне. Тому що таке рішення про ленд-ліз, про додаткові процесуальні повноваження президента, він передбачає голосування двох палат. От я вам відверто скажу, я в цій сьогоднішній політичній кон'юнктурі, коли заблокований пакет в 106 мільярдів доларів не тільки для України, але й для кордону з Мексикою, але й для Ізраїлю і для інших партнерів, я не вірю, що Штати зараз готові через дві палати протягнути рішення про ще один ленд-ліз. Ну, тобто процесуально це ставити, скажімо так, такі завдання, які майже не здійснені. Тому я б не використовував би це як прагнення, скажімо так, наше. Я б насправді більше акцентував би зараз на увагу нашу політичну і наших лобістів, і наших комунікаторів з Сполученими Штатами про те, щоб все ж таки шукати компромісні варіанти прийняття цього макрофіну, який вже ініційований в 62 майже мільярди доларів, і шукати шляхи. Можливо, окремий пакет, можливо, пакет разом з Ізраїлем, можливо, пакет разом з міграційними питаннями та стіні по Мексикою. Можливо, там розбити якось на окремі бюджетні програми для того, щоб сума не була такою аж великою, 62 мільярди доларів. Можливо, десь тут вартує розтягнути її, щоб легше було її прийняти в Конгресі, де все ж таки республіканці мають більшість. От як на це, от як на мене, тут можна було б насправді зробити основний акцент. І знову ж таки, зациклюючи наше це питання, повернусь на самий початок. У президента Сполучених Штатів насправді і так є усі повноваження, навіть без ленд-лізу, просто ленд-ліз – це пришвидшені і більш легітимізовані повноваження для того, щоб допомогти Україні. Але знову ж таки демократи, Байден перестраховуються, перекладаючи додаткову важелі відповідальності на парламент для того, щоб на цьому не змогли зіграти на те, що Байден витрачає кошти американських платників податків десь поза межа Сполучених Штатів, щоб республіканці не могли взяти це собі на прапор у виборчих перегонах. Тому, враховуючи, що зараз дійсно боротьба між демократами та республіканцями йде буквально за кожний пункт рейтингу, тому і такий маленький коридор насправді
для маневрів, і так важко знайти ті необхідні консенсусні рішення, щоб з однієї сторони не втратити рейтинг демократам, да, які зараз при владі, а з іншої сторони допомогти Україні, яка дуже потребує їхньої допомоги. І як ви вже казали раніше, Сенат зараз блокує фінансову допомогу Україні, але є анонс, що вони до 8 лютого все ж мають проголосувати за виділення цих коштів. А якщо це так, то коли вони по факту до нас дійдуть? Ну, давайте так. В рамках традиційної логіки вони мали б за нього проголосувати до 19 січня, допоки був діяв тимчасовий бюджет, за який вони проголосували ще в листопаді. Ну, тобто, якщо як це мислять логічно, да, то вони ще тоді мали за нього проголосувати, тому що це абсолютно феноменальна історія для Сполучених Штатів, що вони вже більше ніж 2 місяці живуть в рамках тимчасового бюджету. Насправді, якщо ви думаєте, що це подобається американцям, я думаю, всі там глибоко помиляються. Адже заморожені, допоки тимчасовий бюджет, заморожені всі програми інституційні, заморожене будівництво, заморожений ремонт, заморожені стратегічні програми. Тобто це таке, знаєте, як тимчасовий бюджет, це такий бюджет на мінімалках, аби просто бунту не було, да, і працівники урядового сектору могли отримувати заробітні плати. От, але республіканці готові йти на цей шантаж, тим самим вводячи Сполучені Штати все більшу і більшу політичну прірву. І я б, враховуючи те, що провалили вони знову ж таки на голосування за бюджет, то розумієте, бо тут нюанс, мало хто про це знову ж таки говорить. Питання ж не тільки про допомогу там Україні та іншим партнерам. Питання в тому, що цей пакет, він інтегрований в загальний бюджет Сполучених Штатів на 24-й рік. От у чому ключова справа. Тобто, якщо буде прийнятий загальний бюджет, в ньому буде і ця допомога. От, а якщо не буде прийняти цей бюджет, і цієї допомоги також не буде. Оцієї математики, насправді, далеко не всі розуміють, хоча вона насправді елементарна. Всі зацікавлені в прийнятті бюджету. І звичайні американці, і демократи, і республіканці. Але от внутрішнє протистояння, хто більше допомагає, американцям, хто більше відстоює американські інтереси, що республіканці блокують, так би мовити, виведення грошей, платників податків за межі Сполучених Штатів. Все це блокує і відтягує прийняття загального бюджету Сполучених Штатів на 24 рік, а в зв'язку з цим і нашу допомогу також відтягує. Чи станеться це до 8 лютого? Відверто вам скажу, я маю дуже серйозні сумніви. Але є позитивна тенденція, і перш за все це пов'язано з великим макрофіном від Європейського Союзу. 50 мільярдів євро. А перед цим, якщо пам'ятаєте, передувала зустріч Шольца з Байденом. А в принципі це якраз той сигнал, який має все ж таки дещо витверзити республіканців і той пас від Європи до Сполучених Штатів, що дивіться, ми на себе беремо політичну відповідальність. От, а ви маєте також цьому світу ще раз показати, що ви геополітичний лідер, гегемон. Підтвердіть цей статус і допоможіть Україні. Тому от в цьому ракурсі, я думаю, наші шанси на щонайближче все ж таки виділення нам цієї допомоги значно і значно зросли. Як мінімум, вони точно значно більше, аніж без цієї допомоги від Європейського Союзу. А якщо на фоні того, що Америка все ж таки поки не прийняла бюджет, варто звернутися до Європейського Союзу. Вони планують зараз ввести новий пакет санкцій проти Росії, і, зокрема, Польща вимагатиме, аби Україна могла отримати відсотки від заморожених активів РФ. Чому досі вони не були передані нам, і коли ми зможемо їх використовувати для свого захисту? Давайте так. Я, можливо, досить, скажімо так, непопулярну тезу скажу.
Але якщо хтось думає, що відсотки від заморожених активів кардинально нам змінять ситуацію на краще, на превеликий жаль, ні. Це не така велика сума, як потенційно могло бути, адже в Європейському Союзі вже сказали, що навіть якщо все ж таки буде прийняте спільне консолідоване рішення всіх країн Європейського Союзу по цьому питанню, то відсотки за 23-й рік вже ніхто не поверне. Розумієте, в чому справа? І не тільки за 23-й, але і за 22-й. Ну, тобто за ці два роки війни, ну, відсотки, які від російських заморожених активів були, країни Європейського Союзу просто забрали собі. Ну, чи бізнес, чи банківська система, да? Ну, це вже питання 25-те. Одним словом, скоріш за все, ми цього або якщо отримуємо, то там не за великий період 23-го року. Стратегічно це, звичайно, ну, початок. Це хоча б початок шляху по компенсації нанесених збитків за рахунок заморожених активів. От. Але це не рішення по суті. От у чому справа. Це не рішення по суті по всій масі заморожених активів. Навіть якщо говорити про активи Центробанку і державних активів Російської Федерації. Мова йде лише про податок на надприбуток, ну, тобто на відсотки, які набігли відповідно за ці заморожені активи. Перше ми почали передавати їх Норвегія та Данія, якщо не помиляюсь. Потім доєдналася Бельгія. І от, в принципі, ця практика зараз на фініші її масштабування, оскільки цю практику за неї вже проголосувала Єврокомісія Урсули фон дер Ляєн, і, в принципі, залишилося тільки отримати остаточне рішення Європарламенту. Да, воно буде, я в мене поза сумнівом, воно, звичайно, буде, воно масштабується, але, ще раз повторюю, на превеликий жаль, це не ті кошти, які нам вирішать всі наші потреби і запити наших військових, враховуючи досить великий бюджетний дефіцит бюджеті України. А якщо говорити не про відсотки, а про самі активи, чи є в нас шанс їх отримати? Якщо так, то коли? Під час війни чи після, і на що їх будемо витрачати? Ви прямо від, знаєте як, задаєте питання від менш зручного до взагалі незручного. Ну, дивіться, ну, якщо по відсоткам ще є хоча б якийсь консенсус, не то, що є хоча б якийсь, в принципі є консенсус, але, друзі, ми маємо розуміти, що цей консенсус вдалося досягти майже через два роки війни. А коли ми отримаємо остаточне рішення, то це буде, в принципі, я думаю, що якраз от до другої річниці вони і зроблять нам такий подарунок, да, я отак вангую десь плюс-мінус. От. А відносно, а до речі, Сполучені Штати навіть на це не пішли. Ну, давайте так же перекинемо місточок на наших ще одних стратегічних партнерів. Сполучені Штати навіть на відсотки не йдуть і не прийдуть, я вам більше скажу, допоки в них не відбудеться президентських виборів. От коли будуть вибори, тоді вони, я думаю, до цього питання все ж таки повернуться. А враховуючи перезавантаження Білого Дому, ну, навіть якщо Байден залишиться, да, там вже буде по-любому інший віце-прем'єр-міністр, теж, я думаю, не буде Камала Харріс. Ну, одним словом, да, це буде вже 25-й рік. І це тільки по відсоткам. Ну, от, і, ви знаєте, до питання взагалі заморожених активів, ця тема в нас ефіра не вистачить. Адже я, ну, і в науковій навіть статті писав з цього приводу, тому розказати є дуже багато що. Основні речі, які потрібно розуміти, це те, що із цих приблизно 400 мільярдів, по різним оцінкам, 350-400 мільярдів доларів на заморожених активів, є дві категорії. Перша – активи, які належать державі Російська Федерація, і друга, яке належить фізичним особам, олігархам і так далі Російської Федерації. Так от, якщо з першими ще, скажімо так, діалог відносно передачі їх в рахунок нанесених збитків в Україні, він хоча б
реалістичний, назвемо його так, то по-іншому, по фізичним особам, взагалі величезні питання, адже воно взагалі може підірвати банківську систему Європи. Адже ми чудово знаємо, що банківська таємниця фізичної особи, вона дуже важлива для європейців. Причому зрозуміло, що якщо був у нас спеціальний військовий трибунал, да? Якщо б ми офіційно на цьому трибуналі не звинуватили конкретних фізичних осіб в пособництві агресії відносно України, да? Якщо б ми це підклали під ґрунтям конкретні кейси МКСу, Міжнародного кримінального суду, де вже там біля 800 кримінальних проваджень, то так, через енну кількість років, ну, звичайно, б ми могли розраховувати на конфіскацію заморожених активів фізичних осіб. Швидкої процедури тут не буде, ну я б на це не розраховував. Тепер до більш приємного, до заморожених активів держави-агресора. Да? Тут може бути позитивне рішення, знову ж таки, воно може бути значно швидше, аніж по відношенню до фізичних осіб, але все одно має бути інструментарій, як його реалізувати. Цей інструментарій, скоріш за все, це створення в рамках ООН міжнародного все ж таки спеціального військового трибуналу. Ну от, а за це потрібно голосувати, скоріш за все, Радбезом. А для цього потрібно, як мінімум, по цьому питанню запакувати голос в Радбезі Російської Федерації. Адже вона, звичайно, покладе на нього вето. Ну, тобто схема складна. Просто голосування Генасамблеї, яка не має обов'язковості для виконання рішення, да, її, не вистачить. Або ми будемо вимушені йти шляхом двосторонніх міжурядових угод, ну, припустимо, між там Бельгією та Україною. На Бельгія приймає відповідне рішення через свій парламент, вона його ратифікує. І отакі двосторонні угоди мають реалізовуватись з кожною країною Європейського Союзу і проходити ратифікацію через парламент. Ви вірите реально, що в виборний рік в Європейському Союзі і в великій кількості країн Європейського Союзу ця історія буде реалістичною? Ну, в мене є також великі питання, тому і тут я ставлю все ж таки на 25-й рік мінімум. І наостанок, ще трошки дьогтю, да? Зараз по оцінкам міжнародних інституцій нанесені збитки Російської Федерації Україні, вони вже складають на близько 800 мільярдів доларів і постійно зростають, це абсолютно очевидно. Чи нас спасе навіть усі 100% заморожених активів? Ну, нехай це буде 350 мільярдів. На що ми будемо робити ще 500, 600 чи 700? Скільки вже зараз на даний момент? Де ми будемо ці кошти брати для компенсації нанесених збитків, якщо офіційно Росія не виграє себе програвшою стороною, державою-агресором, а отже не буде платити репарації? Розумієте, в чому питання основне? Де шукати ці гроші? Ну, зараз знову ж таки, певні експертні кола пропонують певні пропозиції, да, скажімо, через тавтологію, керуючись практикою останнього військового конфлікту Ірак-Кувейт, кому цікаво, можуть ознайомитись. Там Ірак компенсував Кувейту більше 20 років нанесені збитки з продажі енергоресурсів, з продажі нафти. От якусь приблизно схему таку пропонується калькувати і на Російську Федерацію, але для цього ж вона має спочатку війну програти. Я не думаю, що хтось вірить в те, що Путін опустить голову і буде нам віддавати там половину або 60% своїх нафтових та газових доходів. Тому насправді зараз, хоча є варіант розвитку подій, є там часткові інструменти, але насправді це питання по передачі заморожених активів, воно ще знаходиться в такій зоні політичного туману, якщо так можна дипломатично виразитись. Хоча, повертаючись до питання, яким було перед цим, якщо прийметься остаточне рішення по
хоча б передачі на відсотків на від цих заборожених активів, це вже буде непоганий початок і вже буде дієвий на перший крок у цьому напрямку, адже аналогічної процедури, і це важливо, в світі раніше просто не існувало. І зараз світ буде напрацьовувати унікальну практику, а швидко такі практики не реалізуються. І наостанок нашої розмови хотілося б дізнатися вашу думку, як прийдешні вибори у США вплинуть на зацікавленість Заходу щодо допомоги Україні. І чи можливо, що у разі перемоги кандидата від республіканців Америка змушуватиме Україну до мирних перемовин з Росією? Ні, не буде змушувати, я одразу скажу. Можливо, когось ждунов я розчарую в цьому напрямку. Да. В нас і такі, на превеликий жаль, є. Тому що в Сполучених Штатах дуже сильні інститути. І інститути Сполучених Штатів, да, їхня доктрина безпеки, в тому числі, вони вищі, аніж Конгрес, вони вищі, ніж Сенат, вони вищі, ніж демократи та республіканці, вони вищі, ніж президент. От у чому основний сенс. Це якщо повністю, повністю зруйнувати політичну систему в Сполучених Штатах, а до речі, саме цього бояться при приході Трампа потенційному, от тоді може бути все що завгодно. Але я не думаю, насправді, що тоді буде до України. Розумієте, в чому справа? Тут уже на штат Техас війська стягує, да? А це ще... Да, це ще лютий місяць, друзі мої, вибори в листопаді. Тому не думаю, не вірю про спонукання від Сполучених Штатів, хто б не виграв вибори в якесь примирення з Росією, тому що Росія як була, так і залишається стратегічним опонентом Сполучених Штатів. І допоки Україна, відверто кажучи, ослабляє Російську Федерацію, це вигідно. Як Європейському Союзу вони можуть набрати свою оборонну міць, розкрутити свій ВПК, що відповідно і Сполучені Штати зараз цим дуже активно займаються. Тому Україна потрібна цим потужним геополітичним гравцям навіть в цьому сенсі. Тому, звичайно, їм набагато економічно, навіть економічно, не тільки політично, вигідніше підтримати Україну в її запитах і військових, і фінансових у боротьбі з Російською Федерацією. Наскільки? Це вже питання інше. Чи для того, щоб зберігати статус-кво, чи для того, щоб Україна мала можливість доокупувати власні території і нанести військової поразки на Російській Федерації. На це запитання, насправді, поки що відповіді, наскільки я розумію, немає ні в кого. А як тоді реагувати на заяви Трампа про те, що він може зупинити вогонь за 24 години? Як шантаж. Як шантаж, направлений на політичному протистоянні з Байденом. Тому що на таку заяву Байдену потрібно щось відповідати. От і все. Тобто в нас дуже важко відрізняють такі резонансні звернення, не розрізняють, на кого вони направлені. Вони думають, що вони направлені на нас. Чи, можливо, на Росію, там, чи ще на когось. Да ні. Іноді все дуже просто. Іноді на кого направлене, туди воно і спрямовується, на Байдена. Адже перед Байденом насправді Трамп поставив дуже складне завдання, дуже складне. А як вирішити питання з військовою перемогою або в принципі політичною навіть перемогою України до вибору Сполучених Штатів? Є цей варіант? Поки важко сказати насправді. Так, було б супер перемогою Байдена завершити війну на умовах України, в липні місяці на Вашингтонському саміті прийняти нас в НАТО. І це б гарантувало на фоні провального Афганістану перемогу навіть демократам на виборах. І Байден би навіть переобрався. Але чи вистачить геополітичної міці в республіканців, демократів на все це, враховуючи їхнє складне зараз протистояння з республіканцями і Трампом?
усіх велике запитання. Тому Україна зараз і робить особливий акцент, і про це сказав не один раз наш президент Володимир Зеленський, що наступний рік для нас є роком автономізації максимальної від зовнішньої допомоги і спільного потужного оновленого військового промислового комплексу України, щоб ми настільки не були залежними, як це було раніше, від зовнішньої військової допомоги. Дуже вам дякую за таку досить змістовну та плідну розмову. Сподіваюся, всім все стало зрозуміло з приводу нового ленд-лізу та чи потрібен він нам. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олексій Буряченко. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі. Ви дивилися проєкт «Новини Лайф».